Натомість президент України Володимир Зеленський у Латвії переконував свого колегу у тому, що в районах Петрівського та Золотого вже 2 дні тиші, але для розведення військ треба дочекатися тижня. За його словами, про розведення сил можна говорити лише після 7 днів тиші і після того, як це зафіксує місія ОБСЄ. Президент Латвії Егілс Левіт заявив про повну підтримку територіальної цілісності України. Ми будемо чекати на те, що не тільки українська сторона дуже хоче, щоб наприкінці вже був мир, щоб перестали вбивати наших людей, вбивати українців. Я думаю, що це бажання повинно бути з кожної сторони, тому ми чекаємо саме на це. Ми дуже детально обговорили питання оборони і агресії Росії проти України. Ми дуже сильно підтримуємо територіальну цілісність України і засуджуємо незаконну анексію Криму. Це чітка позиція нашої зовнішньої політики, від якої ми не відходимо.